Кеті – дочка суворих пасторів, котрі не дозволяли їй навіть читати книги про Гаррі Поттера. Вона покинула школу в 15 років, а ще через два втекла з дому. Та несподівано для всіх, дівчина завоювала весь світ, що знає її тепер як Кеті Перрі. За версією журналу Forbes, вона стала найбільш високооплачуваною співачкою світу. І тільки за цей рік заробила 83 мільйони доларів. За 11 років співочої кар'єри випустила 5 альбомів. Співачка обожнює книгу «Лоліта», «Тістечка», «Манікюр» та кішку «Кітті Пурі», котру часто знімає у своїх кліпах. Неважливо, звідки ти, важливо, хто –